День Святого Миколая ознаменувався смертельною ДТП. За попередніми даними, рухаючись трасою Суми-Путивль-Глухів, 39-річний водій на шаленій швидкості вилетів в кювет. Сам чоловік не постраждав, втім його дитина загинула. У нас дорожньо-транспортної пригоди. Хлопчик, якому на момент дорожньо-транспортної пригоди було 1 рік та 2 місяці, від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події.